1917 рік. Листопад. Внаслідок Великої жовтневої соціалістичної революції, чи то жовтневого перевороту, до влади у Росії приходять більшовики на чолі з Володимиром Леніним. Вони створюють Російську соціалістичну федеративну радянську республіку та ще кілька соціалістичних республік, серед яких і Українську соціалістичну радянську республіку. Воєнний комунізм стає внутрішньою політикою більшовиків. Їхня мета – кардинальна перебудова державного ладу країни та всеосяжна зміна світосприйняття нової радянської людини. Конкуренти чи ті, що мають альтернативну думку, повинні бути ліквідовані або працювати на благо нової більшовицької країни. Ісус сказав: «Я двері, хто війде через мене, спасеться». А комуністична влада хотіла всіляко закрити двері. Двері храмів, двері церкви. Метою нашого телепроекту є відкрити ці закриті, невідомі двері, відкрити правду, правду про нашу віру. Еще недолго, и мы увидим победу коммунизма во всем мире, мы увидим основание Всемирной Федеративной Республики Советов. Вождь пролетариату Володимир Ленін. Мітинги робочих та селян – його стихія. Щоб досягти результату, комуністи йдуть в бій. В бій з минулим та сучасним. У громадянській війні, яка спалахує на теренах колишньої царської Росії, більшовики ведуть жорстоку боротьбу з противниками. Ще немного усилий, ще немного місяців боротьби з ворогом, і победа буде за нами. Нова влада намагається нав'язати свої ідеологічні стандарти, викорінюючи усталені царські традиції та культ Бога. Комуністична влада хотіла створити все нове. Нове життя, нову моральність, нову людину. Щоб це здійснити, все нове, все по-новому, то цій меті служило все. Радіо, преса, а згодом телебачення. Весь мир насилья мы разрушим, до основания, а затем мы наш, мы новый мир построим. Кто был ничем, тот станет всем. Міжнародний пролетарський гімн «Інтернаціонал» стає державним гімном Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки. Простий люд плекає великі надії – стати господарем країни. Це все було направлено на те, щоб створити нову людину – Homo Sovieticus. І отже, навіть наука, навіть медицина працювала над створенням Homo Sovieticus – радянської людини. Мало хто знає сьогодні, що роками медики в Радянському Союзі, щоб доказати, що Бога немає, то схрещували жінку з шимпанзе, з мавпою, щоб доказати теорію Дарвіна. Радянський біолог професор Ілля Іванов вважав, що можна створити гібрид людини та мавпи. На його думку, це може принести велику користь радянському суспільству. Іванов мріяв, що схрещена в такий спосіб істота буде рости швидше. В 3-4 роки вона вже матиме неймовірну силу. Буде менш чутлива до болю, невибаглива до їжі та бездоганно слухняна.
Тож можливості використання такої істоти безмежні – від роботи у вогких шахтах до солдатської служби. Ідеологічна машина розганяє двигун. Поети, письменники, журналісти, режисери та композитори – усі повинні працювати над створенням нової ідеології. В кожній хаті, в кожній квартирі було радіо, воно навіть дарувалося з квартирами, щоб людям промивати мізки через ідеологію нової людини. В телебаченні теж говорилося, що Ленін ненавидів релігію, плював на хрест, топтав його. І говорив, ми створимо нове суспільство, новий рай на землі. Багато речей пригадувало людям про рай. Райком, райвиконком, райнатком. Все хотіли зробити, щоб створити цей рай на землі. Але віруючі люди не піддалися. Вони знають, що рай є лише з Богом. Хочеш мати престижну роботу, повагу у суспільстві та кар'єрне зростання? Вступай до лав комуністичної партії. Моральний кодекс будівника комунізму – це твій дороговказ. Непримиримость к врагам коммунизма. Дело мира и свободы народов. Нова моральність. Найлютішим ворогом для нової комуністичної влади є церква та служителі культу. Робили з храмів все, що хотіли. Зерносховища, тракторні майстерні, майстерні для танків, пускали в них коней, робили планетарії, музеї атеїзму, не рахувалися коштами. Тиврівська святиня на Поділлі була переобладнана на пластмасовий завод. Руйнівна сила вражає, особливо тих, хто бачив та на собі відчув тотальний комуністичний шторм. В храмах нищили лавки, торощили хрести, фігури святих, щоб створити цю нову моральність. Олександр Волков писав, ніколи церква не переживала таких трагічних часів, як зараз. Храми закривають, християн переслідують. Мабуть, вже надходить година антихриста. Ми терпимо голод, брутальність. Але віруючі захищали всіляко хрести, захищали храми, захищали Ісуса, який є в кожному з нас. Страх перед невідомістю. Страх перед новими і новими загрозами для життя. Було жахливо жити в країні, де правив його величний страх. Усі боялись себе, своєї дружини, своєї дитини, брата, сусіда, прислуги. Боялись міліції, яка боялась себе самої. Боялися ранку, особливо боялися ночі. Боялися на заводі, в трамваї, в ліжку. Загальний страх, жах перед в'язницею, смертю, життям. Справжній образ пекла. Чи не є це суперечність? Найбільш відома пісня – яку ми чули, я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Десятки, сотні, а далі тисячі пісень, віршів та поем будуть оспівувати радянський спосіб життя. Тиражуються мільйони пафосних ідеологічних агіток. Але реалії життя часто є іншими.
На цих фотоекспонатах меморіалу ви бачите, як влада цільово і масово нищила все, що було пов'язане з храмом. Ломали дзвони, торощили їх ковалдами, молотками, розбивали вівтарі, розламували лавки. Але були й інші. Були ті, які боронили храм, боронили церковне майно коштом свого життя. Коли влада хотіла знищити мій парафіальний храм в місті Бар на Поділлі, то люди прибігли, стояли навколо храму впродовж 2 місяців на болоті, дощу, снігу, вдень і вночі. Свідки розповідають, що влада з близьких околиць стягнула навіть військо. Хотіли зруйнувати храм трактором, але люди кидалися під трактор. І храм, один з небагатьох в Бару, залишився незнищений аж досі. Ось таким видалось перше стояння меморіалу мучеників за віру. Очевидно, що сумно, адже особливі емоції викликають живі картини чи слова про знищені храми, зруйновані долі. Тисячі, навіть мільйони приймали цей біль, плекаючи надію на Бога, що все минеться, що рано чи пізно прийде новий час.